Журналістка Оксана Штефаньо обожнює гори, тому частий гість у Карпатах. Із турпоходів привозить не тільки приємні спогади. Цьогоріч її вкусив кліщ. Але я й дотепер не знаю, чи у той день, коли ми піднімалися, чи вже наступного, тому що я знайшла його у ванні, до того ж і ще на плечі ззаді. То фактично зі страху я його почала витягувати, не бачачи його, але вже потім дослідили його більше мої рідні. Однак нерідко кліщі є переносниками різноманітних хвороб, як енцефаліт, лайма. Спочатку теплого сезону на Закарпатті зафіксували 12 випадків хвороби лайма. Саме тому медики радять при виявленні паразита одразу звертатися до лікаря. Якщо ви побачили кліща, який вчепився, то його бажано. Є різні засоби. Є просто прокрутити по годинковій стрілці, витягнути і обробити антисептиком. Ту комаху не треба викидати, її треба скласти в коробочку, віднести в санепідемстанцію, відповідні лабораторії, де вам визначать, чи він є небезпечним. Аби не стати жертвою кліща, відправляючись на пікнік або за міську прогулянку, варто одягатися правильно. Закривати ділянки тіла, особливо ноги, заправляючи штани в шкарпетки. Медики радять користуватися антимоскітними засобами, а повернувшись додому, оглядати себе, близьких та домашніх тварин. Якщо ми йдемо за грибами, якщо ми йдемо в ліс погуляти, на певний одяг, який пережимає, плотно прилягає до тіла, там, де руки, там, де ноги, відповідне взуття, носочки. І якщо ви прийшли із лісу, треба роздітися і оглянути тіло, перед тим, як приймати душ, оглянути тіло, що все в порядку. Кліщ присмоктується не відразу, а досить довго повзає по людині у пошуках доступного місця. Найчастіше чіпляється до тонкої і ніжної шкіри – за вухом, під грудьми, на шиї, в пахових ділянках. Пік активності кліщів припадає на липень-серпень. Тому будьте обачні, а якщо через деякий час після повернення з природи ви виявили на тілі червону пляму у вигляді кільця, то зверніться за медичною допомогою, навіть якщо кліща на тілі не було знайдено.